Друге, цього року ми є базовим навчальним закладом для проведення всеукраїнського конкурсу студентських наукових робіт в галузі техногенна мисла. Зважаючи на те, що і спостерігаючи за тим, як шаленим темпом розвиваються технології, як активно розвивається наука, як наше життя заполонюється різноманітними приладами, пристроями, новими технологічними процесами, питання безпеки життєдіяльності у всіх сферах, і в побутовій сфері, і в виробничій сфері, і на вулиці, воно стає дуже актуальним. І з кожним разом набуває все більшої актуальності. Я бажаю всім сьогодні плідної праці, плідного обговорення, плідної дискусії. Учасникам конкурсу бажаю успішного захисту своїх робіт, гарно себе представити, показати те, над чим вони працювали з найкращої сторони. А ми зі своєї сторони будемо намагатися організувати сьогодні таке середовище, яке би сприяло народженню нових ідей, народженню ваших нових творчих задумів. І бажаю всім приємної роботи впродовж тих двох днів. Дякую. Від імені Всеукраїнської громадської організації «Український союз пожежної та техногенної безпеки» ми дуже раді вітати учасників конференції «Проблеми та перспективи розвитку систем безпеки життєдіяльності», а також всеукраїнського конкурсу «Техногенна безпека». Ми дуже раді, що можемо разом з таким шановним закладом, як Львівський державний університет безпеки життєдіяльності, разом приймати вас на тій конференції і проводити дану роботу. Сподіваємося, що ті два дня плідної праці, які ви тут присвятите, будуть вам на користь, і не тільки вам на користь, а цілком і нашій державі, і нашій галузі. Few words about our laboratory. We test a reaction of fire test. These are reaction of fire material bindings. We check explosion parameters. We prepare expert opinions. I do not work in this part of laboratory, but I'm taking a part in project. Innovative technologies of explosion, and I will present results of our project. Teleskopia Ramanowska opiera się na badaniu sześć pomiędzy poziomami rotacyjnymi i oscylacyjnymi cząsteczek, czyli tak zwanymi poziomami wibracyjnymi. Polega ona na naświetleniu próbki światłem z zakresu bliskiej podczerwieni, widzialnego oraz ultrafioletowego, w wyniku czego następuje wzbudzenie rotacji i oscylacji danej molekuły. Podczas wyniku czasu oddziaływania fali elektromagnetycznej z daną cząsteczką w badanej próbce następuje rozproszenie światła badającego. Однак варто пам'ятати, що встановлення такої або частково такої системи електропостачання домогосподарства підвищить рівень пожежної небезпеки будинку. Як свідчить статистика, виникнення пожеж можливе як на самих елементах видобування альтернативної енергетики, так і на струмоперетворюючих та акумулюючих елементах системи електропостачання. В свою чергу, блок 2 несе більшу пожежну небезпеку, ніж блок 1, тому що встановлення такого обладнання, як контролер, інвентор та акумуляторна батарея, як правило, відбувається всередині будівлі, для якої передбачена система електрозабезпечення і вимагає додаткових заходів з пожежної безпеки. Хочу зауважити, що спричинити пожежу сонячні батареї не можуть, а ось ускладнити роботу пожежникам цілком. Так, протягом останніх 5 років була зафіксована досить незначна кількість пожеж, пов'язаних з сонячними панелями. Це означає, що сонячна енергетика має відносно гарну репутацію, коли мова заходить про їх обладнання і компоненти, які можуть призвести до пожежі. Основними причинами загоряння вітрогенератора є удар блискавки, несправність установки через погані матеріали або їх зношування. Також можливі помилки при проєктуванні і установці, при електромонтажних роботах та установці інших технічних систем. Електроенергетика – це одна з провідних галузей сучасної промисловості. Темпи зростання виробництва електроенергії значно вищі, ніж у всіх інших галузях виробництва. За оцінками Міжнародного енергетичного агентства, споживання енергії у світі за останні 30 років
зростала за швидкістю більше 3% на рік. Зростання народонаселення близько 2% на рік і економічний розвиток у 21 столітті призведуть до підвищення світового виробництва також у 3-5 разів до 2050 року і 10-15 разів до 2100 року.